Нова оборонно-промислова стратегія від Єврокомісії має перевести економіку ЄС на військові рейки, інтегрувати у неї Україну. За новою стратегією ЄС планує відкрити у Києві офіс оборонних інновацій. Єврокомісія пропонує всередині Союзу переходити на спільне виробництво і спільні закупівлі. Нині у ЄС надто багато типів одного й того ж виду зброї на відміну від США, розповідає віце-президентка Єврокомісії Маргрет Вестагер. Згідно новій стратегії, ЄС до 2030-го має витрачати щонайменше 50% свого оборонного бюджету у межах Союзу і 60% до 2035 року.